Дешево та красиво – ось основні причини, через які Владислав удався до незвичних матеріалів. Тіні, помада та блиск для губ замінюють йому фарби. Це починає з звичайних тіней, різних по консистенції, різних по ціні, заканчивая буквально любыми карандашками для подводки бровей. Это также и пудры, это всевозможные блестки для губ, подводки. В общем, все, чем можно рисовать. Первые материалы а вже ж колись поцупав у матусі. Первая партия пошла у мамы. А потом, скажем так, начала сестра выискивать косметику. Вот, ну, как оказалось, еще в чем плюс вот этого метода рисования? В том, что почти у каждой женщины, девушки есть косметика, которой она не пользуется. Но в картины это все пойдет, так или иначе. Навіть міняє матеріали на готові роботи. Від дівчини не потрібна косметика, від Владислава – готова робота. Цю практику тільки розпочав. Хлопець непогано знається на косметичних тонкощах. Для чогось дешеві тіні – ідеальні, десь безрідково близько – ніяк. Космос не можна рисувати тільки сухими тінями. Це буде некрасива картинка. Вона буде не ярка, вона не буде викликати тих емоцій у людей. Якщо я буду рисувати здання м'якими тінями, это опять-таки будет что-то, ну, не будет передавать текстуру архитектурную. Помады с этими, опять-таки, блестками, ними очень легко разукрасить картину. Ось так проводит дозвілля студент Владислав. Зараз витрачає на одну картину близько 3 днів. Результати вражають. Планує в майбутньому виставку десь із 3 десятків своїх робіт. Алевтина Варава, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.